10 активістів історико-патріотичного клубу «Вікро» отримали подяки посольства Російської Федерації. Вони були узнагороджені за те, що встановили лёс червоноармійців, які згинули без вісток у часи Великої Чинної війни. Так само відбулася презентація 10-го випуску Могилевського пошукового вісника, який надрукований до 75-ї годовини оборони Могилева і Дніпровського рубежа. Важно отметить, за час існування клуба «Вікру» по архівах знайдено 15 тисяч імен солдат, які згинули без вісток. Коля 500 останків солдат піднялись з землі. Работая в тесном контакте с российскими поисковиками, нам намного легче устанавливать судьбы солдат. Там находится единственный и самый мощный архив по Великой Отечественной войне в городе Подольске. И вот благодаря такому сотрудничеству нам удается довольно результативно работать. Российские поисковики часто приезжают к нам в Чалский район. Это Сарзамаса, поисковый отряд, который мы совместно работаем в Чалском районе, поисковики. Для поисков погибших и пропавших без вести солдат.